У Коломиї відновлюють військову частину, що на вулиці Моцарта, де базуватимуться сухопутні війська. Містечко достатньо велике, тут можуть служити тисячі військових. Щоправда, за останні 10 років воно дуже занепало, тому найперше завдання було – ремонт. Вже кілька разів оглядати територію приїжджали військові, які разом з місцевою владою радилися, як зробити все в найкоротші терміни. Цього разу Коломию відвідав голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук, який подивився, як тривають ремонтні роботи. Адже в кінці березня з Білої церкви сюди переїжджає 10-та гірсько-штурмова бригада, яка постійно дислокуватиметься у Писанковому місті. Першочергові роботи тривають добре, каже голова. Наразі треба закінчити ремонт першого поверху штабу та другий і третій поверхи казарми. Є співфінансування по лінії Міністерства оборони, і на сьогоднішній день кошти в області винаходжуємо благодійні внески, скажімо так. На сьогоднішній день кошторис, який був визначений кетчем по лінії Міністерства оборони зі Львова, це було порядка 18 мільйонів. Ми розраховуємо, що в межах до 5 мільйонів ми повинні зробити першочергові роботи. Мається на увазі частину, то, що я казав, другий, третій поверх, перший поверх військового штабу. Основні ремонтні роботи виконує кетч. За кілька місяців територія відчутно змінилася. Тут позбулися бур'янів та старезних дерев, провели роботи щодо комунікацій, світло, каналізація, вода. Наразі встановлюють вікна. Далі – заміна та реконструкція дахів і тоді внутрішні роботи. Основне завдання на сьогоднішній день буде стояти якраз перед військовими. Вони мають визначитися в необхідності будівель безпосередньо, де будуть розташовувати солдати. Ну, ми бачимо, що перше завдання – це штаб, друге завдання – наша казарма, і третє – це їдальня. На сьогоднішній день мова йде про першу чергу – це березень-квітень місяць, і далі вже до закінчення року, щоб повністю зробити все в належному стані, щоб вони в нормальних умовах повністю перебували. Військовій частині підсобити готова і місцева влада. Шукають благодійників та виділяють бюджетні кошти. Так, відповідно до програми підтримки від міста, військові отримають 300 тисяч гривень, ще 100 тисяч по статутному фонду від водоканалу. У Коломийській районній раді вважають це добрими інвестиціями, тому фінансування заклали теж. Ми заклали 200 тисяч, знаючи, що будуть такі роботи. Ну, я думаю, що будемо цю суму трохи збільшувати. У міру можливо, ну, я думаю, ну, відсотків на 20. На жаль. Хоча б ми з радістю розуміємо, що тут не шкода і півмільйона, і мільйона виділити. Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук закликає підтримати військових усі райони Прикарпаття. Вже є перші охочі, зголосився Галицький. У себе провели нараду, з бюджету гроші виділити не змогли, проте звернулися до місцевих підприємців. Та з 4 благодійників зібрали 100 тисяч гривень. Ми порадилися, прийняли рішення, те, щоб виділити ці підприємства, виділили благодійну допомогу. І виготовити вікна, це 30 вікон на 100 тисяч гривень, і якраз в казармі встановити ці вікна. Вже наступного тижня знову відбудеться чергова зустріч в області. В адміністрації складатимуть детальний графік робіт. Олег Гончарук впевнений, що все встигнуть вчасно. Варіантів нема, вкладемося. По-іншому не буде. Навесні у цій частині очікують зустріти більше тисячі військовослужбовців. А наразі армія проводить потужну рекламну кампанію та запрошує всіх охочих на службу за контрактом. Вже зараз 17 осіб відправили у навчальні центри. Найважливіший чинник – висока зарплата. На сьогоднішній день солдат першого контракту буде отримувати від 7100-7200. Тобто це є на нашому ринку праці, я так рахую, що конкурентно спроможна заробітна плата. Нагадаємо, спеціальна комісія минулого року оглядала схожі військові містечка у Чернівецькій та Тернопільській областях, але вирішили, що найкраще для нової частини, яка буде сформована, придатна саме Коломия.